Сьогодні від ранку на Донбасі затишшя, та протягом минулої доби російські найманці 9 разів вчиняли провокації, 7 разів обстрілювали наші позиції та 2 рази запускали безпілотник. Гатили поблизу Кримського, Новозванівки, Нью-Йорка та Красногорівки. Один наш захисник загинув від кулі ворожого снайпера. Російські найманці 7 разів відкривали вогонь у бік позицій українських військових. Бойовики гатили поблизу Кримського з мінометів 120-го калібру. Біля Новозванівки, Нью-Йорка, Невельського, Південного та Красногорівки вели обстріли з гранатометів та кулеметів. Від кулі снайпера загинув наш захисник Василь Островський. Він служив у бригаді імені короля Данила, чоловік родом зі Львівщини. Цієї ночі наша знімальна група побувала на позиціях українських військових у Луганській області. Це, грубо говоря, повезло, в основному 8-9, це десь. Отак примерно. Буває 12 ночі, де-то отак от їхнє время любимо. Вечора проходять, нас постійно обстрілюють, в основному стрілкотня. Іноді прилітають гранатомети. Тобто, ну, в останнє время почали працювати снайпера. Довго чекати, щоб почути нові обстріли, не довелося. Близько 10-ї вечора неподалік Новоолександрівки окупанти спочатку закинули у бік українських позицій гранату ВОГ-25, а потім почали провокувати стрілецькою зброєю. Що було прильота? О, стрільба почалась. Тільки що був прильот з ВОГ-25. Ну, так як правило, у них кожну ніч 2-3 закидують за ніч, как бы провоцирують на якісь дії ответні. Тобто, либо на стрільбу, щоб ми відкрили вогонь і так далі. На ворожі обстріли наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Військові також розповіли, на Луганщині минулої доби зафіксували приліт ворожого безпілотника «Орлан-10», а на Донеччині квадрокоптер перетнув лінію розмежування. Від ранку на Донбасі затища. Ворог поки не виявив активності. Анна Боль, Костянтин Мельников, «Факти ICTV».